поліції є заступник начальника, начальник патрульної поліції району. Ну, це назва посад, які координують роботу колишні. По-старому вони називали заступники, начальники міліції громадської безпеки, зараз вони керівники патрульної поліції. В їх обов'язки входить два основних. Це керівництво сектором превенції. В сектор превенції на сьогоднішній день входять на дільничні офіцери поліції, ювенальна превенція, сектор контролю за обігом зброї і сектор безпеки дорожнього руху, чи там інспектор безпеки дорожнього руху. Інше – це відділ реагування на оперативного реагування. До якого складу входить 4 сектори цих ГРПП, групи реагування патрульної поліції. Чому ж саме 4? Робота по 12 годин, тобто 12 годин працює, добу відпочиває, 12 годин працює, 2 доби відпочиває. Тобто організація роботи як патрульної поліції, що дасть змогу нормувати роботу працівників поліції. Якщо ми знаємо на сьогоднішній день, ну, як би не було, ми стараємося, але не завжди в нас виходить забезпечити 8-годинний робочий день. Тому що нагрузка є і вона не зменшується. Тому група реагування по 12 годин позмінно, тому 4 сектори. Вони будуть міняти один одного. В кожному секторі є керівник, начальник сектору, який буде відповідати за роботу всіх ГРПП за зміну на 12 годин. Ну, візьмемо для прикладу, щоб краще, наприклад, Хмельницький район, так? У нас Хмельницький район, ми маємо, зараз секундочку гляну, скільки в нас РПП по Хмельницькому району. Так, Хмельницький район, 3 групи реагування патрульної поліції. Тобто на одну зміну виїжджає 3 автомобіля, в кожного є свій сектор роботи. Якщо є виклик, поступає виклик через 102 на чергового, черговий спрямовує ГРПП. Якщо викликів немає, то ми бачимо, що вони там працюють, наприклад, в вечірній час або в денний час. Десь в будній день, коли викликів взагалі, в принципі, знижається кількість, або навпаки, якісь свята і так далі. В них є план завдання, відповідно до якого вони перевіряють або власників зброї, або вони перевіряють раніше судимих осіб. Або якщо це вечірній час, після 10-ї, наприклад, години, вони перевіряють осіб, які перебувають під адміннаглядом. Вони заїжджають на маршруті патрулювання в різні заклади, де здійснюють торгівлю спиртними напоями, для того, щоб подивитися, чи є там неповнолітні якісь порушення. Тобто особи, на яких потім батьків можна притягнути до відповідальності, коли особа відповідно малолітня перебуває в розважальному закладі. І так далі. Тобто те, чим раніше займалися дільничні офіцери поліції, які були дуже часто, не знаю, без автомобілів, коли вони добиралися на ці виклики годинами, а то 2-3 дні і так далі, тому що в них список. Більшість цієї роботи перекладається конкретно на ці ГРПП. В них автомобіль, в них 2 чоловіка, і вони відповідно реагують на правопорушення. З приводу поставлено було запитання забезпечення. Ми отримали на сьогоднішній день 16 нових автомобілів Renault Docker, які вам будуть презентовані при відкритті ГРПП. Ці автомобілі обладнані планшетами, які були закуплені, в них вже встановлено системне обладнання. Щоб ви розуміли, вартість системного обладнання і планшета один к одному. Тобто нам надійшли кошти з департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення Національної поліції України для закупки цього обладнання, цього програмного забезпечення. Крім цього, кожна група реагування забезпечена, ну, крім аптечкою, негасником і знаком аварійної зупинки, що є обов'язковим для автомобіля, конусами, 6 конусів, стрічка, рулетка, спрей. Ну, в принципі, патрульна поліція знає, наприклад, в них це все було. Ми також їздили, наші представники отримали це все на складі. Тобто ніхто, ніякий дільничний, там ніякий інспектор не купляв це за свої гроші. Крім цього, отримали форму. Наша область впереді планети всій. Якщо ми бачимо, по міністерству отримали лише керівники управлінь, то в нас фактично 70% блоку, громадського блоку або блоку патрульної поліції, тобто які будуть найчастіше стикатися з громадянами, на сьогоднішній день отримують форму. Крім цього,
вони отримали, працювали на скадрі суботу, неділю, отримали посвідчення вже нового зразка з відповідним жетоном. Тобто ми вже... Тримайте його трошки. Нічого не важко. Да. Посвідчення, вже посвідчення не міліція, вже посвідчення ось таке. Тобто і жетон. Ось. Тобто ми можемо говорити, що ми рухаємося в правильному напрямку. І в нас на сьогоднішній день вже є постійні штати. Більше того, буквально, я думаю, сьогодні-завтра, якщо ще не призначені, то вже всі будуть призначені ці працівники на свої штатні посади. Відповідно, вже закріплені за штатним розписом. Тобто це був не тимчасовий штат, про який Катя Деконоїдзе перед цим говорила, а це вже постійний штат. Вже конкретно з зазначенням цих груп реагування і так далі, які передбачені в штаті. Крім цього, ми збирали всіх працівників, які відповідають за цю роботу, по крайній мере, чергові частини на сьогоднішній день, і відповідальних начальників секторів. З ними проведено навчання по цунамі, тому що це новий, до цього вони в цунамі не працювали. Крім цього, обладнані робочі місця чергові, кожній черговій частині. Так, якщо коротко, то фактично ми вже стоїмо вже відсотків, я думаю, 95-97 готові до впровадження цих груп. Решта автомобілів ми шляхом перерозподілу вибрали з того, що було краще. Десь кращі автомобілі, десь гірші. Зрозуміло, ми хотіли б всі автомобілі, всі 33 автомобілі. Взагалі планується в нас 49 груп, з них 45 безпосередньо на території. Зараз у нас є змога запустити лише 33. Це пов'язано, по першу чергу, якраз з кадровим дефіцитом. І це питання протягом місяця, я думаю, буде вирішено, тому що в нас планується створити також рекрутингові центри для набору працівників поліції.